У всіх таке бувало. Прокидаєшся за 30 хвилин до будильника, прокидаєшся, лежиш такий, ну все, день я готов тебе покорять. Виспався вже, все круто. І такий думаєш, ну а коли цей грьобаний будильник проснеться, що він не дзвонить? Дочекався, коли бац є. Будильничок зазвонив, і ти такий, ну ще 5 хвилиночок. Ну і 5 минут і все. Ще 5 хвилиночок, ще 10, ще щось. Щось я трошки не виспався. Да? І все.